Скажемо слава Богу. Перша книга Хронік, 12 розділ, 32 вірш. А з Ісахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було 200, і всі їхні брати робили за їхнім наказом. Колись я вже забув, як проповідь Миколи Володимировича називалася, але він про це згадував. Дух Святий керував, там згадується, 200 людей із коліна Ісахарова. І от як ними керував Дух Святий? Це написано, мали розуміння часу. Там в іншому перекладі написано, що вони от відчували цей момент, коли і що треба робити. Дуже ключовий момент. Коли і що треба робити. Як важливо бути керованим. Я дивився деякі сьогодні картинки про те, що значить бути некерований. І якась там була новина, некерований корабель пливе до Франції по морю. Він все одно чимось керується хвилями, вітром, течею, ну ще чимось, не знаю, чим ще може керуватися, але він все одно він рухається. Як це небезпечно, коли здоровений корабль рухається, і його не можна ні повернути трошки, нічого з ним не можна зробити. Наскільки це небезпечно. Він може бути дуже великим, потужним, будь-яким може бути, гарно пофарбованим, новим може бути, з новим двигуном, з якимсь гвинтом, який інноваційний, багато що може бути. Але якщо він не керується, то це дуже небезпечно. І не так давно я теж читав одну новину в Києві, там тролейбус, здається, був не керований і з'їхав, і кудись там впав в аварію. Також він може бути дуже хорошим, новим, тільки вийти. Але якщо він не керується, це дуже небезпечно. Як важливо, щоб ми в нашому житті керувалися Духом Святим. Римлянам в 8 розділі про це дуже багато написано. Починаючи десь з 5 вірша. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Інший переклад український сучасний говорить, бо той, хто керується своїми гріховними пожадливостями, вони тілесні. А то, хто керує Дух Святий, той робить те, що угодне Духу Святому. І ось 14 вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Я хотів би задати собі і вам таке питання. Хто нами керує? Обов'язково людиною хтось керує. Людина не може бути повністю самостійна. Читав не так давно, Вітюков, я такий проповідник, написав, бажання бути незалежним походить із самого аду. Там було перше створіння, яке хотіло бути незалежним ні від кого. І от той, хто хоче, нікому не кориться, знаєте, це ще навіть пропагується. Я ні на кого не робити не хочу, нікого слухати не хочу, я сам собі авторитет, ну, це пропагується. Але людина чимось все одно керується. Або своїми гріховними пожадливостями, вона хоче комусь щось доказати, хоче побудувати, намалювала собі щастя, як має виглядати, і до цього стремиться. Або вона керується Духом Святим. І тоді все її життя, всі сфери її життя, вони відбуваються так, як хто хоче Дух Святий. Я для себе зауважував, коли я був ще в ракетну, у нас були районні молитви, ну, такі по декілька годин, і як правило, мені там дуже подобалось, так і були гарячі молитви. І на молитві я був, ну, такий, знаєте, сильно віруючий, добре молився. Потім проходило декілька днів, проходили емоції після цієї молитви, я помічав, що якось не сильно я змінююсь. Проходить знову такі моменти, ти як раніше поступав, так і зараз поступаєш. Але як важливо сам бути керованим Святим Духом. Не так давно в нас почались домашки. Я пам'ятаю перші рази, коли приходили домашки, і там небагато людей, і ми починали співати. Як важливо дослухатися до того, хто правильно співає. Тоді легше співати. Я раніше чув, що як добре, коли є в хорі ведучі голоси, то за ним легко. Думав, що це означає, ну, бо я в співу ніяк не розбираюсь. А потім сам відчув, коли хтось співає і не збивається, саме головне, за ним легше співати. Ти тихесенько співаєш, чуєш, як людина співає, і за ним також співаєш. Оце важливий момент, як прислухатися.
І в нас, до речі, були брати на домашні групи, які не сильно прислухались до того, хто співали. Їм навіть робили зауваження, що ви трошки тихі ж, слухайте, як правильно співати. Бо ви збиваєте тих, хто і правильно може співати. Зауваження таке. Як самому прислухатися до цього? Я хотів би цю аналогію провести в нашому духовному житті. Як важливо прислухатися, що говорить Дух Святий. У повсякденному житті. Як тут чи тут правильно поступити. Дуже хотілося, щоб ми були і збоку. Люди на нас дивилися і не казали, що з цій людині є. Він не тільки в церкві голосно молиться, це важливо і так треба робити. Він в повсякденному житті, от що не візьми, він правильно робить. Так давно мій брат був, каже, де навчитися такої якоїсь культури чи чого? Це ж треба пожити біля людини, яка правильно робить, правильно поступає, правильно до чогось відносить і в неї навчитися. І так ми знаємо, що коли людина десь в сім'ї, в якій так дуже високоморально сама дитина так виростає, наскільки важливо прислухатися до того, що говорить нам Дух Святий. Бути керованим Духом Святим. Написано, бо хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Той, хто водиться, той, хто керується Духом Святим. В Луки 9 розділі там згадується дуже цікава історія. Учні йдуть, і їх не прийняли в одному місці. І вони кажуть, давайте ми вогонь з неба зведемо на цих людей. Уявляєте, яку мати силу? Вони в цьому не сумнівалися, вогонь можемо звести. І відповідь Ісуса Христа, не знаєте, якого ви духа. Це означає, що в деяких моментах в християнина він може поступати за своїми гріховними пожадливими себе по тілу. І цього не помічати. В цій сфері він правильно поступає, в цій сфері він правильно поступає, а в якійсь поступає неправильно. Важливо для нас бути керованим Святим Духом. Твій історія, як правило, коли розказують там про якийсь успіх, десь я бачив яку рекламу, нагадують про Арабські Емірати. Країна, яка, по-моєму, є фотографія, знаменита 50-го року чи близько якогось. Пустиня, пару домиків стоїть, проходить 50 років, ну чи може 60, не так важливо. І вже сучасний Дубай. Наскільки змінився? Ну там хоч нафта була. І приклад показують, я іншу фотографію бачу, про Ізраїль. Небагато людей реально серед пустині стоять. Ну не знаю, як та фотографія зроблена, стає серед пустині. Як створити таку успішну країну? Є інші приклади. Коли країна багата, має багато дуже, всього має дуже багато. І люди там розумні, кмітливі, але порядку якось немає. Керування немає правильного. Щоб так не було в нашому житті. Ми можемо добре знати Писання, і це важливо робити. Можемо гаряче молитися, і важливо гаряче молитися, ревно. Можемо подовгу молитися, і це треба робити. Але ось в практичному житті люди, дивлячись на нас, не можуть сказати, що ця людина мудро поступає. Отут мудро відповів, а тут мудро промовчав. Якщо ми хотітимемо, щоб нашим життям, у повсякденному житті, не лише тоді, коли ми стали на коліна, важливо відчувати присутність Божу, а тоді, коли ми вирішуємо, які справи наші життєві, де що робити, також хотіти, Боже, я хочу це вирішувати у Твоїй присутності, мати таке глибоке бажання. Я вирішую цю чи цю роботу. Я хочу це рішення прийняти, Боже, у Твоїй присутності. Керованим бути Тобою в цьому моменті. Це так важливо для кожного з нас. Я би хотів, щоб ми в цій молитві так і молились. Боже, допоможи нам бути керованим Твоїм Святим Духом. Щоб у всьому нашому житті люди дивляться і кажуть, як мудро, і там, і там, і там, і там поступив. І не від того, що десь щось начитався. Знаєте, є люди, які читають книжки про саморозвиток і за тими книжками забувають розвиватися. Книжки читають про саморозвиток, часу немає саморозвиватися. Щоб так не було з нами, знаннями, якимись, ну, напічкані, багато що знає. Але в житті примінити це складно. Є люди, які годинами дивляться лайфхаки в Тік-Току, в Інстаграмі. Часу лайфхаки це приміняти майже немає.
важливо бути керованим Святим Духом. Для цього треба бажання. Оце почути, як я говорив, згадував про музику, почути, як хтось правильно співає. Притишити свій голос і почути. Бути керованим Святим Духом. Я так би хотів, щоб люди в повсякденному житті бачили, він чимось відрізняється. Не просто побачить, що ми відрізняємося, коли прийде та людина до церкви в повсякденному житті. Для цього важливо самому прийняти. Це, Боже, я хочу бути керованим Твоїм Святим Духом. Про це молиться вранці, ввечері. Боже, сьогодні буду приймати якісь рішення. Може, вони будуть мілкі, може, вони будуть важливими, але я хочу, щоб вони були керовані Твоїм Святим Духом. Бог про це дбає. В Ізраїлі цілому коліні там написано 200 людей, які знали час і коли, і що робити для ізраїльських синів. Начальник від Бога. Бог послав так для Ісахарових синів з коліни Ісахарового. Я хотів би, щоб ми помолилися такою молитвою. Боже, допоможи нам в повсякденному житті бути керованим Твоїм Святим Духом. І помолитися, щоб Бог благословив це служіння, почути, що Бог хоче сказати. Принести це ім'ям для Бога. Щоб Бог благословив особливо Андрія. Щоб те, що він буде говорити, було під натхненням Святого Духа. А нас благословив почути, що Бог хоче сказати мені сьогодні. Я ж не даремно сюди прийшов, бо хоче щось зробити з моїм серцем. Помолимося такою молитвою. Амінь.